Ендорет – краса і здоров'я шкіри та волосся. Ендорет – нове слово в плазмотерапії. Плазма збагачена факторами росту нарешті в Україні. Чому провідні світові спеціалісти обирають Ендорет? Унікальна технологія від світового лідера в регенеративній медицині – Інституту біотехнологій BTI Іспанія. Досвід і довіра лікарів Європи та Америки. Більше мільйона пацієнтів по всьому світу. Вам потрібний Ендорет, якщо у вас сухість, атонічність шкіри, пігментація, втомлена шкіра, зморшки, запальні елементи, акне та його наслідки, рубці і пігментні плями, патологічне випадіння волосся, алопеція, відновлення шкіри після лазерних процедур, пілінгів. В чому перевага Ендорет порівняно з іншими видами плазмотерапії? Потужне та довготривале зволоження шкіри. Видиме покращення тонусу, еластичності та кольору. Гарантований ефект вже після першої процедури. Всього 3-4 процедури на курс для досягнення бажаного результату. Відсутність ризику алергічних реакцій. Короткий реабілітаційний період. Через 4 години ніяких слідів на обличчі. Майже безболісна процедура. Технологія Ендорет дозволяє отримати досконалу плазму. Схвалена в Європі, Америці та в Україні. Захищена патентом. Зверніть увагу на обладнання та набір Ендорет. Унікальна центрифуга. Індивідуальний стерильний набір із включенням всіх необхідних витратних матеріалів. Ендорет – кращий, швидший та довший результат при меншій кількості процедур. Ендорет – краса і здоров'я шкіри та волосся. Запитуй у свого косметолога.